багато моїх знайомих знали, що я тут на місці. Вони мене просили просто прийди подивися, чи цілий будинок, чи є вікна, двері. Якщо є, то от тобі ключі висилають нову пошту, або візьми в сусіда, або там під ковриком, або ще десь. Я просто приходив там в одних палити квіти, в одних розмінірувати холодильник, в третіх. Прийшов, квіти полив, наприклад, або викинув ті, що не вижили. Да? Почистив холодильник, помив просто підлогу, прибирав скло, бо у багатьох просто не було вікон. Ну, хата ціла, вікон не було. Якщо ви приїхали в квартиру, якою не користувалися довго, там пару місяців, особливо якщо там був вимкнений холодильник, то просто це дуже трешова штука, почистити його, просто прибрати, особливо морозилку. І от мені подарували протигаз, я їм користувався, не цей холодильник чистив, а інший, але користувався, це дуже допомагає, тому що є нюанси.